Национальная полиция показала видео закладки взрывчатки под авто, в котором погиб известный журналист Павел Шеремет. Подозреваемых в убийстве двое – мужчина и женщина. ФБР продолжает изучать состав взрывного вещества. В Киеве они работали около недели. Вещественные доказательства, собранные на месте взрыва, изучают в лабораториях. На цей час співробітники Федерального бюро розслідувань залучені в кримінальному провадженні як спеціалісти. Вони спільно з нашими експертами, які проводять експертні дослідження, проводили додатковий огляд відповідно місця події, самого автомобіля досліджували і, оскільки в них більш сучасне обладнання, вони мають більший досвід в розслідуванні саме вибухів, вони проводять відповідні експертні дослідження на цей час стосовно речовини, яка використовувалась в вибуховому пристрої. Бачили, що особа чоловічої статі має відповідну характерну ознаку зовнішності, це так звана іспанська борідка. Він доволі міцної статури, десь 168-175 см зріст чоловіка, жінка близько 5 см нижча від нього. Есть свидетель, к сожалению, он на сегодняшний момент не установлен, поэтому мы просим вас, как журналистов, те люди, которые смотрят, повторяю же, просим установить это лицо, если он наблюдает эту программу, выйти к нам либо на горячую линию, либо на 102. Его показания будут очень важны для нас впоследствии. Он двигался в противоположном направлении от движения наших подозреваемых. По времени, это было в ночное время, 2:44.